дві машини відразу працювало. Бетонник одну бачила. Бачите, як бетон заливає. Молодці дуже швидко будують. Я прошу, не дві, а три. Оце третє, уявляєте? Я не побачила. Вівторок. Зараз півп'ятого. Ходять люди, ходять. До сих пір лотереї купують. Всі люблять і собі, знаєте, легкі гроші. Хоча Новий рік вже ніби пройшов, можливо, в них і далі не розігрують. Ні, не завжди продають, але я ніколи не бачила, щоб там була черга. Так як зараз. Ну, молодці, всі у масках. Дивіться, який там був. Гарно. Всі крутяться. Ой, я навіть скучила, вірити за вулицею цією. Тому що я в неділю зі служби прийшла додому. І оце сьогодні вівторок, іду на службу. Практично два дні. Я не була на вулиці, я прямо різала відео, я в понеділок не пішла на вечірню, тому що різала відео храму. Черга. А там потрібно, знаєте, сконцентруватися. Я вже з грудня мала це зробити, на український канал зробила. Чи залишилось на Джуліанахом зробити. І сьогодні нарешті дуже довго гралася, тому що там частини з різних... там, літом, що було, зараз недавно, яке свято було, тобто я все ліпила до одного, щоб було цікавіше, знаєте. Це багато часу займає, звичайно, але я дуже рада, що я нарешті це зробила. Тому що люди запитуються і, звичайно, хочеться зробити таке гарне відео, щоб коротко і все ясно було про цей наш чудовий храм. Всі храми чудові, звичайно. Просто мало хто знає, що в Анталії храм. Ви знаєте, тут можна просто йти і навіть не коментувати вам нічого. О, будівництво практично ніші не закінчилось. Просто такі цікаві люди, коли проходять. І проходять саме тоді, коли я закриваю телефон. І думаю, знаєте, йдеш такий, думаєш, навіщо ти зараз саме закрила телефон, Юля? О, дивіться, зараз навіть у вівторок не працює фонтан. А тоді, пам'ятаєте, на вихідному навіть працював, коли нікого не було. Комендантська година була. Все зачинили достатньо. Людей багато. Штани смажуть. Щось цікаве тут. Так, долар, євро дуже впали. Ну, це добре, ліра стабільніша. Вам видно, так? Кріпне ліра. Не знаю, з чим це пов'язано. А може, знаєте, знову такі качелі будуть. Отакі курс тут знову буде підніматися. Бачите, хтось у футболці. Хтось у курточці, як Юля. Ні, можна зняти, звичайно, зараз курточку. Просто назад іти вже буде трішки прохолодно. Мамочка, куди ми їдемо? Це я, знаєте, відвикла, коли ви в Китаї, на вас просто 10 отаких мотороллерів їде. Відразу, як ви лише йдете по переході. Ні, не там, де машини, а там, де люди. Ти просто йдеш і думаєш, на все воля Божа, тому що я ні за куди не збиваю. Це Мінінго. Це я навіть не кажу за Шанхай і Гонконг. Можливо, якраз таки в цих великих містах нормально їздять. Такого я не бачила. А от в Нінбо там просто. Що в нашому містечку Фенхуа, там було ховайся волози просто. Ну, але там менше транспорту було. А Нінбо скільки там? 25 тисяч скільки. І там просто на тебе їдуть. То бачите, Юля один і то не змогла розминутися, чуть не втаранилась. Ти дивишся я на червоне, знаєте, як бик, і не знаєш, куди діти. Так, продають такі цікаві речі. О, масло вже все більше і більше. Ну, значить, купують люди. Ну, звичайно, Юля. Постійно потрібно. Люди заходять їдять.
Ага. Ну, я заборонено, звичайно. Але, можливо, там знайомі, знаєте, на пару хвилин швиденько. Ось так, будь ласка, телефон. Колясці. Я у шоці. Я вже свою думку висловлювала, це дуже погано. Людина їде в колясці. Вона має дивитися на природу. Вона взагалі-то в такому віці вже має ходити. Ну, але, можливо, дитинка хвора, то ж таке. Але просто дивитися на природу. Тому вона виходить на вулицю, а не дивитися, втупитися в телефон. Я рахую, що це злочин. Дивіться. Люди знайшли де сісти, і коти відразу зрозуміли, що там сидять люди. І до них треба підійти. Бачите, вже полички золотим покрили. Зверху щось майструють. Що таке маленьке буде, мамочка? Взагалі малюсіньке. Маленькі-маленькі. Всі будуються повністю. Ну вже все. Анталія поки буде. Оцей вірус відбудується, буде гарно-гарно. Не знаю, правда, де вони гроші будуть брати. Але ну, я думаю, що ті, хто будується, вони трішечки думають про це. Ну, не останні гроші викидають. Я. Так, ну, сьогодні дощ не передають, тому я не брала ні парасольки, ні гумових чобіт. Мені цікаво, що є. Здравствуйте. Здравствуйте. Як поживаєте? Хорошо, спасибо. Дивіться, кіт так і є. Так і контролює. Правда, вже інший мотоцикл. Але... Нікуди не йде. Не йде, йому там добре. Тобто накурив так на цілу вулицю, навіть через маску чую. Мігрос. Маленький. Дійшли до старого міста. Ви думаєте, чому це я так радісно сказала, дійшли до старого міста? Тому що тут майже нікого немає, можна зняти маску і подихати. Тому що на Каличі, ну, тільки сказала, що нікого немає. Ну, видно, людина також думає, що нікого немає, також зняв маску. Трішки легше все одно, тут менше людей. От куди я пішла? Тут менше людей, але мені здається, тут вже зробили якусь стоянку для машин. Раніше так не було багато машин. Ой, повітря дуже гарне, зараз лише гуляти. Але, на жаль, все одно треба маску одягати, бо я бачу, що люди ходять і тут. Гарного вам дня, цілую вас.